Шановні колеги, в межах тижня відкритого доступу знайомимось з інформацією про передплачені бази даних, в тому числі, тому що вони теж мають колекції відкритого доступу, і хочу в цьому відео розказати вам про базу даних Хейн Онлайн. Знайти цю базу даних можна на сторінці наукової бібліотеки Library.ukma.edu.ua, в пункті Ресурси, бази даних. Хейн онлайн є ресурсом локального доступу, або ж ми можемо знайти її в переліку «Право». Також є віддалений доступ до цієї бази даних через нашу поштову корпоративну скриньку. Отже, таким чином виглядає наша база даних Hein Online, з якою ми з вами будемо працювати. Правнича база даних Хейн онлайн, доступ та використання. Отже, Хейн Онлайн це найбільша в світі база даних, правничих досліджень. Вона була започаткована Вільямом Хейном, видавцем, у 2000, у 2000 році. Це провідна дослідницька онлайн-платформа, що надає доступ до великої кількості різних. Наукових правничих журналів, різних урядових документів, документів прецедентного права та інших первинних джерел. І платформа дуже затребована дослідниками з усього світу. Онлайн пропонує доступ до дуже такого значного вмісту до понад. 3200 наукових часописів, а також різних важливих державних урядових документів та міжнародних ресурсів. Він розроблений досить юзер-френдлі, щоб користувач міг спокійно працювати з цією платформою. Хей онлайн все-таки це база правових матеріалів, тобто судових справ, статутів, урядових регламентів, законів, журналів і так далі. Також містить різні історичні та політичні документи, звіти законодавчої, виконавчої влади, світові конституції, міжнародні договори, а також звіти та інші документи міжнародних організацій. Всі матеріали, що містяться в Хейн онлайн. Доступні у вигляді pdf файлів, які можна завантажити на свій пристрій. Оскільки фахівці Хейн Онлайн сканують свої матеріали за допомогою високотехнологічних оптичних технологій, то можемо сказати, що якість самих файлів досить висока. І, власне, тому документи передають всі нюанси так, як сам оригінальний. Документ, тобто копії цих документів, які відскановані, так дуже е, сильно передають стан оригінального документа, якщо нам це важливо. Спочатку Хейнолайн передбачався як історичний архів, але у зв'язку з тим, що з вимоги е, ринку змінилися, е, було дуже багато запитів від різних установ, університетів, е, бібліотекарів, науковців. Щодо осучаснення, скажімо так, цієї бази даних, то тепер тут існує доступ до актуальних журналів з права. Ну, отже, Онлайн містить понад 2400 журналів з різних тем, включаючи різні аспекти правових наук. Авторитетність. Онлайн містить PDF файли на базі відсканованих зображень. Це ми вже з вами проговорили. Ці матеріали е, вважаються авторитетними для друку і для цитування, тому що вони є точним факсиміле оригінальних друкованих матеріалів. Тобто, це ті дані, яким ми можемо довіряти. Це перевірені документи. В Києво-Могилянській академії наразі передплачено доступ до таких колекцій в Гейн онлайн. Стартова сторінка виглядає таким чином, що ми бачимо ці всі колекції і можемо, натиснувши на е, якусь із колекцій, перейти за посиланням і користуватись саме нею. На стартовій сторінці ми можемо переба... передивитись колекції за категорією або за назвою, виконати повнотекстовий пошук, шукати документ за цитуванням. Зайти до одного з каталогів, або якщо нам потрібна додаткова якась інформація або довідка, то натиснути на Search Help і отримати поради з пошуку. Якщо наблизити пошукове вікно, то ми бачимо, що є загальне пошукове вікно, опція вибору баз даних, перехід Advanced Search на розширений пошук або довідка Search Help. Натиснувши е, довідку Search Help, ми бачимо підказки з пошуку, тобто синтаксис, е, яким чином використовувати логічні оператори, усічення, скорочення та інші е, символи для того, щоб здійснити інформаційний пошук. Далі, якщо ми е, перейдемо на Using Advanced Search Syntax, то ми дізнаємось більш детальну інформацію про кожен з операторів з логічних операторів пошуку, що він робить, е, і яким чином здійснюється пошук. Наприклад, кілька окремих термінів або фраз можна об'єднати за допомогою логічного оператора AND, або знаку плюс, чи навпаки можна розширити свій пошук шляхом використання логічного оператору OR, або використати логічний оператор NOT чи мінус, щоб сформувати складніший запит. Ці оператори пишуться з великої літери. Це ми маємо пам'ятати, якщо ми будемо прописувати от в пошуковий рядок саме логічний оператор, а не використовувати вбудований в, наприклад, в пункті Advanced Search. При використанні між двома термінами оператор AND генерує документи, в яких обидва терміни існують або в тексті, або в метаданих. Тобто криміналістика END неправомірні переконання, ми знайдемо інформацію, де існують ці дані з цих термінів в пошуковому результаті. Разі, Якщо ми використаємо плюс між двома термінами, то е, плюс, це в нас обов'язковий, він означає, що термін після символу плюс повинен існувати десь в одному документі. Е, наприклад, е, якщо е, кожен документ у результатах пошуку має містити термін атомний е, і може містити термін енергетика, то ми після нашого основного пошукового запиту поставимо плюс атомна енергетика. Тобто атомний. Оскільки він ближче стоїть до символу плюс, він має бути обов'язково. Енергетика можливо. Якщо ми використовуємо оператор OR, то знаходимо інформацію, в якій існує будь-який із наведених нами термінів, наприклад, право голосу, «or» – виборче право, і ми можемо знайти інформацію. Або про право голосу, або про виборче право, або і ті, і ті документи, де ці два терміни між собою пересікаються. Мінус при використанні між двома термінами, цей оператор мінус або заборона виключає документи, які містять термін після символу. Тобто, наприклад, термін викривач мінус Дональд Трамп. То ми побачимо результати, де є термін викривач, але не побачимо інформацію про Дональда Трампа. Пошук діапазону ми можемо здійснювати пошук за датою. Тобто давати дати в квадратних дужках і таким чином позначати хронологічні межі нашого пошуку. Але я хочу зауважити, що в Advanced Search – в принципі, ці всі інструменти є а також ми можемо використовувати різні діапазони. Наприклад, якщо ми використовуємо фігурні дошки, то ми знайдемо всі документи, заголовки яких знаходяться між Аїдою та Кармен, але не включають Аїду та Кармен. Натомість, якщо ми використовуємо квадратні, то запит, результат запиту буде включати, от, наприклад, 1938 рік і 1944. Далі. Групу ми можемо використовувати групування речень, і можемо використовувати кілька операторів. Тобто, якщо нам потрібно зробити складний запит, і ми не впевнені, наприклад, в термінології, і ми хочемо знайти інформацію або про вододіл, або про права на воду. І планування. Тобто ми хочемо, щоб у нас була ось така інформація, ось такий пошуковий результат. Ми робимо ось такий складний запит. Тобто там, де ми даємо можливість розширити поле, ми беремо в дужки і використовуємо логічний оператор OR, а там, де нам треба і планування, то ми вже додаємо оператор AND. Ми можемо групувати різні. Поля. Для цього ми використовуємо дужки, щоб згіру... групувати кілька речень в одному полі. Е і Якщо нам потрібно е знайти заголовок, який містить і слово король, і фразу громадянські права, тоді ми маємо використати ось такий е пошук. Тайтл, дві крапки, далі формула. Ми відкриваємо дужки, використовуємо плюс обов'язковість, термін кін, е далі плюс фраза civil rights. Дужках. Ми можемо використовувати пошуки з символами підстановки. Якщо ми, наприклад, не знаємо точного написання слова, або, ну, наприклад, ми бачимо текст, тест може бути, або глобалізейшн, глобалізейшн, тобто британське американське написання. Ми можемо використовувати астеріск зірочку. Для того, щоб використати символи підстановки, наприклад, якщо ми шукаємо слово дискримінаційний або дискримінація, тобто різні варіанти багатокореневі слова, то ми після основи ставимо зірочку і далі вже будуть різні закінчення. У нас вийде різний пошуковий результат. Ми можемо використовувати термін наближення, щоб нам знайти документи, в яких два або більше терміни зустрічаються на певній відстані, і зазначити в межах, скількох слів ми хочемо цю відстань прослідкувати. На нашому прикладі на слайді це відстань 10 слів. Ми можемо використовувати. Інші символи, наприклад, W через слеш, решітка, щоб знайти два окремі терміни в межах певної кількості слів один від одного в документі. ну, Наприклад, от замість решітки ми ставимо кількість слів, яка нас цікавить. Ми в цій формулі міняємо решітку на кількість. І на, на прикладі, який у нас на слайді, ми отримаємо результати, що місця терміння. Термін убер і транспортейшн в межах 10 слів один від одного. E, WS e, між окремими термінами використовується, щоб знайти результати, які містять терміни приблизно в одному реченні. E, WP e, міститься приблизно в одному абзаці, але синтаксис визначає абзац у межах 75 слів. W segment. E, ми шукаємо в межах 100 слів. А ми можемо підвищити термін, тобто рівень релевантності відповідних документів на основі знайдених термінів, вбудовано в пошукову систему цієї бази даних. і Ми можемо посилити якийсь фразовий термін, використавши ось такий значок, як суфікс, з коефіцієнтом підвищення в кінці терміну. За замовчуванням, цей коефіцієнт дорівнює одиниці. Що вищий коефіцієнт посилення, то, звичайно, е, релевантніший посилений термін. Е, хоча коефіцієнт посилення може бути, позит... ну, він має бути позитивним, але може бути меншим за одиницю, наприклад, 02. Е, в наведеному нижче прикладі Чірокий «трайб» ми бачимо, що Чірокий більш релевантний, ніж термін трайб. ну, по замовчуванню на одиницю. Е, в цьому випадку ми бачимо, що Native American Economy а, релевантніший на 4 одиниці від Cherokee Tribe. Трайб. Ми можемо використовувати нечіткий пошук, який базується на алгоритмі редагування відстані. Тобто, ми шукаємо терміни схожі за написанням на інші терміни. ROAM, FOAM. Тобто а, тут знов граємося з написанням. І використовуємо ось такий знак наближення після терміну. Ми можемо використовувати різні параметри, тобто вказати параметр подібності. Значення параметра подібності використовується від 0 до одиниці. Чим ближче до одиниці, тим вища подібність. За замовчуванням, якщо ми не вказуємо цифру, то параметр подібності становить 0,5. Ну і відповідно. Ми бачимо, як виглядає сторінка з результатами пошуку, наприклад, коли ми використовуємо багато термінів та використаний між ними логічний оператор and. Blue and sky and road. І ми бачимо, як це графічно виглядає, і, власне, пошуковий результат з можливістю ознайомитися зі статтями. Також ми можемо використати Citation Format Guide, вибрати формат, стиль цитування, і, перейшовши за цим форматом, знайти джерела так необхідні. І ми можемо навіть ось проставити, який нас цікавить. Волюм, яка сторінка, тобто ми обираємо стиль цитування. Далі ми обираємо так, сторінку, номер і, і так далі. І шукаємо в конкретному якомусь джерелі. Це у нас цю змогу нам дає зробити citation format guide. І таким чином ми ось отримуємо конкретний пошуковий результат. При пошуці можна шукати в усіх базах даних, або зі стартової сторінки обрати конкретну, або Select Databases to Search. Розширений пошук виглядає ось так окремою сторінкою, де вже вмонтовані логічні оператори. І різні функції пошуку. Тут ми бачимо і хронологічні межі, і. Різні опції, наприклад, шукати в Хейн Онлайн», шукати в каталозі чи «Citation Navigator». Ми можемо поставити, наприклад, пошук за предметом International Law, вибрати, наприклад, логічний оператор AND Criminal Law. І поставити хронологічні межі, там, наприклад, з 2014 до 2024, а потім отримати ось такий результат пошуку. І ми бачимо, що це 28 документів. Тобто, ми використали Advanced Search, розширений пошук, ми його звузили, отримали. Чітку картину, тобто ми не будемо шукати в загальних термінах щось копатися, ми вже зразу знайшли те, що нас цікавить, використавши логічний оператор AND і поставивши хронологічні межі, ми можемо е, вибрати варіант обробки результату, тобто, або MyHein Search Queries, або надіслати собі результати на емейл, бібліографічний опис, або завантажити файл CSV. Якщо відкрити якусь окрему базу даних, наприклад, Legal Classics, то ось вона буде виглядати таким чином. У нас є ось лінійка з цифрами та з алфавітом. Ми можемо шукати за назвою, автором, датою, предметом. Відкрити всі назви або якийсь окремий проєкт, і шукати в цій базі даних. Коли ми обираємо якийсь конкретний документ, а ми пам'ятаємо, що це факсиміле, він виглядатиме ось так. З самим документом ми можемо робити наступні опції роздрукувати його або зберегти як PDF. Далі ми можемо надіслати собі лінк на PDF, відкрити в форматі plain Text, отримати лінк, зберегти в сторіночку MyHain. І треба для цього створити обліковий запис, ваш персональний в Хейн онлайн. Далі можна зробити пошук у документі, міняти масштаб, повертати на 90 градусів, відкривати кілька сторінок на екрані або розгорнути на весь екран, тобто працювати вже безпосередньо з документом. Біля Колекції. Біля назви колекції, звичайно завжди міститься літера І, що означає інформація про колекцію, тобто опис і путівник по конкретній колекції. Якщо нам потрібно створити собі, ну, зберігати, наприклад, наші пошуки, то нам варто створити обліковий запис «MyHain». Профіль «MyHain» Це особистий інструмент дослідження Хейн онлайн, це закладинки статей, збереження пошукових запитів. І після створення вашого облікового запису у вас, вам прийде лист із підтвердженням вашого імені користувача та пароля. Вхід в реєстрацію MyHain виглядає ось таким чином: тобто вам потрібно натиснути на кнопку реджер і, власне. Почати процес реєстрації, як ви зараз бачите на слайді нашому анімованому. Тобто, спочатку я переходжу в My Hain Profile, далі я обираю User Type, я для себе обрала Librarian, Далі я Натискаю на register, і мені система просить заповнити поле юзер. Тобто я придумую собі логін ім'я. Далі я маю придумати пароль для свого аккаунта. Я його придумаю. Потім я його підтверджую. Потім, звичайно ж, я маю використати адресу, на яку я хочу, щоб прийшло підтвердження, і її. Підтвердити також, скопіювати. Далі я заповнюю інформацію, ім'я, прізвище, місце, де я працюю, можу підписатись на розсилку, можу не підписуватись, натискаю на кнопку Register і перехожу в свій профіль MyHain. Ось таким чином. Я можу там, ну, я працюю в своєму обліковому записі, можу там, якщо хочу зберігати паролі, до речі, можна використовувати також вхід через Google. Можна пов'язати MyHain з Google, але я використовувала корпоративну пошту. Зразу ж на сторінці MyHain є User Guide, тобто путівничок, як використовувати саме сервіс MyHain. І я можу детальніше передивитися, що це за сторінка, як управляти своєю сторінкою в MyHain, які є особливості цієї сторінки. Є також відеотюторіал, можна передивитися, як створювати, як працювати, як зберігати записи. Ну, загалом, ось в мене є закладинки, пошукові запити. Тобто, коли я вже в базі даних MyHain знаходжу якийсь документ і відмічаю прапорцем зберегти в MyHain, він буде зберігатися на цій сторінці. Тому, власне, я можу зберігати свої записи. Ну, також я бачу інформацію про свій обліковий запис, яким я користуюся, бачу перехід на бази даних. Можу ознайомитися зі списком вже вгорі. Відображається, що я працюю в своєму профілі, і можу вже перейти з профілю на бази даних і працювати з джерелами, і, наприклад, щось собі зберегти, лайкати джерела, які мені подобаються, експортувати бібліографічні записи, тобто сайт, ну, або читати документ. І, от, натиснувши закладинку, Можу собі або зберегти до колекції Дженерал, або взагалі створити якусь окрему колекцію і зберігати там. Тобто, це вже моя персональна бібліотека в межах Хейл. Ось вона в мене з'явилася в закладинках. І я можу з цим джерелом працювати, додати нотатку. Будь-яку, тобто, додала нотатку. Ось в мене з'явилась позначка. Тому ну, далі можу перемістити до іншої колекції, завантажити. Видалити, надіслати на емейл, експортувати. Тобто працювати з документом так, як мені захочеться. Наприклад, відправити на емейл. Ну, от таким чином. Я працюю так, в майхейн онлайн. Детальніше можна роздивитися, які є складові верхнього меню. Ми бачимо установу, яка підписана на Хейн Онлайн. Бачимо сторінки бази в соцмережах, ну і інші різні можливості. Доступ до Хейн онлайн здійснюється зі сторінки наукової бібліотеки, якщо ви в університеті, в розділі Електронні ресурси на сайті бібліотеки, або віддалено через корпоративну пошту Офіс 365. Ось вона у нас, четвертим номером в нашому списку. Наразі. По теоретичній частині все переходимо до практики. Отже, практика роботи з базою даних досить проста: база даних інтуїтивно зрозуміла. Ми можемо шукати за категоріями або за назвою бази даних. Ну, наприклад, ми хочемо пошукати за категорією «Case Law» і бачимо, коли ми натискаємо на категорію, ми бачимо підкатегорії. Наприклад, нам доступні English Reports. В самій цій категорії є ось такі розділи, і ми, наприклад, можемо «English Law Reports» Там до 1865 року, наприклад, так, ми пам'ятаємо, що тут містяться е, різні факсиміле документів, а, і а, коли ми обираємо той файл, який нас цікавить, а ми можемо або шукати в цій базі даних, якщо ми точно знаємо, що нам потрібно, або скористатися а, алфавітною лінійкою, а, ми, до речі, можемо ось так між цими категоріями перемикатися а, і, наприклад, якщо ми знайшли а, Щось, що нас цікавить, наприклад, Cases in bankruptcy, Ми можемо їх відкрити і працювати з цими документами. Ось так виглядає факсиміле документа, з яким ми працюємо. Ну, і, відповідно, ми можемо його прочитати з екрана. Ми можемо завантажити. Наприклад, файл на свій комп'ютер в форматі PDF. Ми можемо його роздрукувати, відправити собі на емейл, або не обов'язково собі, можна колезі, кому, кому завгодно, або взагалі скористатись опцією fullscreen і прочитати з екрану документ. Також можемо зберегти його в колекції MyHein. Якщо ми попередньо зробили, створили профіль і залогінилися в цей профіль, ліворуч, у нас є меню, завдяки якому ми можемо переходити так, на різні сторінки документа, або ми можемо гортати їх ось цими стрілками вгорі. Якщо нам потрібно повернутися до е, переліку баз даних, ми просто натискаємо ось, на е, найперше е, поле Databases і повертаємося на стартову сторінку. Якщо ми використовуємо, наприклад, Advanced Search, так, то ми з вами бачимо розширений пошук, е, і ми можемо шукати, ну, наприклад, знову ж таки, Criminal Law. І можемо конкретизувати якусь базу даних, в якій ми. або певні бази даних, в якій ми будемо шукати. Наприклад, UK Content, і US Federal content. Далі ми можемо додати якісь ключові слова. Ну, знов ж таки, наприклад. Я використаю кримінал лом ен. А, і, скажімо я. Поставлю зараз часові проміжки. А якщо я більше не хочу ну, ніяких додаткових опцій, то я натискаю Search і отримую пошуковий результат, з яким я буду працювати. На мій пошуковий запит, нічого не знайдено, тому зараз спробую. Трошечки розширити пошук. Наприклад, приберу хронологічні межі і подивлюся, який результат я отримаю. А знов немає результату. Спробуємо вибрати інші бази даних. Наприклад, Journals and periodicals і міжнародні ресурси. І спробую повторити пошук, спробую прибрати другий термін. Тобто, я буду пробувати ті комбінації, як я вже казала, на прикладі використання техніки журналу логів, логбук, коли ви шукаєте. Інформацію записуєте, ведете такий логбук пошуків. Про це ми говорили на вебінарі з використання бази даних Оксфорд. Ви можете створити такий документ і записувати ключові слова та комбінації цих ключових слів, які були для вас найбільш вдалими. Тобто, в моєму випадку, от перша комбінація ключових слів була невдалою. Я можу це також зафіксувати. Ось далі наступний етап я отримала понад 15 тисяч результатів. Ось так виглядає. Пошуковий результат. Я можу або відкрити статтю і передивитися її, або я можу зразу її завантажити, роздрукувати, відправити, чи зберегти в моєму обліковому записі MyHain. Я можу вибрати кілька документів, які я вважаю е цікавими для мене, і зберегти або відправити собі на емейл посилання на них. Або можу видозмінити пошук, якщо мені треба щось іще додати. Criminal law, наприклад, and USA. Ну, ми отримали вже інші пошукові результати, відповідно, після того, як я змінила. Пошуковий запит, використавши е, логічний оператор AND. Я можу відсортувати. Ліворуч, в мене меню з фільтрами. І, наприклад, я хочу відсортувати за організацією, тобто обрати там, наприклад, US Congress, «Oxford University Press», American Bar Association. І все. І тоді я натискаю Apply. Тобто я застосовую необхідні для мене фільтри. І вже працюю з тими пошуковими результатами після того, як я ці фільтри застосувала. Насправді кожну опцію цієї бази даних можна тестити, перевіряти, як вона працює, чи підходить вона саме для вашого інформаційного пошуку, чи відповідає вона вашим інформаційним потребам. Ну, ось після того, як я застосувала фільтри, ось я отримала вже оновлений список результатів. І так само я можу уточнювати пошук. І далі, поки не отримаю необхідні результати, я можу, до речі, ці ключові слова видаляти. І таким чином теж змінювати пошук. Можу роздрукувати, до речі, цю сторінку, і так далі. Якщо я хочу повернутись на стартову сторінку, я можу або натиснути на посилання з назвою Databases, або просто клацнути на логотип бази даних Hein Online. І так, в принципі, можна працювати з кожною базою. Або за категоріями, або, наприклад, якась окрема база. Та ж сама Legal Classics. Ось вона. Досить зручна, можна по категоріям ось так переходити по колекціях. Ну і знову ж таки, принцип роботи той самий. Повертаюсь на стартову сторінку. Дякую за увагу. І, якщо будуть якісь питання, ви можете, не забувайте, ви можете отримати консультацію в бібліотеці. Ви можете замовити послугу тренінгу. Або, якщо ви не знайшли, наприклад, якийсь документ, який вас цікавить в тих колекціях, які доступні для нас, ви можете замовити його через опцію Електронна доставка документів. Анкета розміщена в меню послуги на сайті бібліотеки. Також нагадую, що до бази даних Хейнолай є віддалений доступ. Через корпоративну пошту. Вхід через Office 365. Виглядає ось таким чином вхід до цієї бази даних, якщо ви працюєте з нею віддалено, з дому або з іншого домену. Ну, зараз я знаходжусь в домені Могилянському, тому в мене не відкрилась база даних. Ця... Оскільки це працює саме назовні. Тобто, якби я зараз знаходилась не в Могилянці, то в мене відкрилася б ось ця сторінка. Наразі дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, ми завжди раді проконсультувати вас.